в залежності від соціально-економічного статусу дитини, в залежності від професії батьків, в залежності від заробітку батьків, школи, з які мали угорську, так, угорську або ж румунську, вони відстають. У нас досить висока нерівність в результатах навчання по різних лініях. Можуть бути і регіональні відмінності, і тут, звісно ж, південь програє. Тут, я думаю, багатьом відома ситуація на Закарпатті теж, багатьом відома ситуація в Чернівецькій області. А у нас є нерівність місто-село по цій лінії теж. У нас є нерівність спеціалізованих шкіл, ліцеїв, гімназій і загальноосвітніх закладів. У нас, зрештою, не треба забувати, і це, в принципі, видно, ми це показували спільно з Центром оцінювання якості, а є нерівність результатів на ЗНО в залежності від соціально-економічного статусу дитини, в залежності від професії батьків, в залежності від заробітку батьків. І це все такі певні проміжні фактори, які впливають на те, чи можуть батьки забезпечити репетитора, чи можуть батьки забезпечити навіть те ж саме культура читання в родині, наприклад, чи за своєю професією батьки належать до такої, якби працюють там, де звичка є читати якусь літературу, так, чи є сімейна бібліотека, чи телевізор, наприклад, переважає, так. Ось, знову ж таки, якщо батьки вчителі, це теж впливає, ну, позитивно впливає. А як мовний фактор впливає? Мовний фактор, звісно ж, впливає Закарпаття і Чернівецька область, і школи, які мали, ну, і зараз мають ж теж мовою викладання угорську, так, угорську або ж румунську, вони відстають. І це покликано в першу чергу з дефіцитом кадрів, тому що на україномовний предмет кадри можна знайти вчителів. На предмети, які викладаються угорською або ж румунською, вибір дуже обмежений. І відповідно, навіть якщо б хотіла школа стрибнути вище своєї голови, так, ну це не вдається зробити, тому що потрібно педагогів, відповідних педагогів шукати. Від цього страждають, звісно ж, діти в першу чергу, так, і їхній рівень освіти. Ну, загалом про це багато говорилося під час обговорення мовної статті в законі про освіту, відповідно.